30 листопада на Чорнобильській АЕС відбувся круглий стіл на тему «Об'єкт укриття. Виклики сьогодення». До 35-ї річниці спорудження об'єкту укриття над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. В рамках круглого столу було обговорення низки питань, спрямованих на розробку та реалізацію проєкту демонтажу нестабільних конструкцій об'єкту укриття та на визначення подальших кроків із його перетворення на екологічно безпечну систему. Відкрив круглий стіл виконуючий обов'язки генерального директора ДСП ЧАЕС Валерій Сейда. Хочеться виразити слова благодарності нашим ветеранам, тим, хто залишився вірним Чорнобильській АЕС і своєму професіональному долгу і в дні аварії, і в послідовщим. Також хотілося б сказати спасибо нашим колегам і партнерам, иностранным коллегам и партнерам, без помощи которых мы не смогли бы возвести новый безопасный конфайнмент на объекте укрытия. Тем, кто многие годы помогал изучать происходящее внутри уникального объекта, кто способствовал разработке необходимой документации, реализации сложнейших технических задач и проектов. Привітав учасників круглого столу мер Славутича Юрій Фомічев. Славутич як був, так і залишається сьогодні базовим містом, де проживають, мешкають працівники Чорнобильської АЕС, ті люди, які працюють на Чорнобильському майданчику, і багато тих людей, які приймали безпосередню участь в будівництві об'єкту укриття, що відбувалося 35 років назад, і хочу приєднатися до всіх привітань і подяк Валерія Олександровича, також подякувати нашим героям-чорнобильцям, на яких, на превеликий жаль, і це вже далеко не перший рік, держава все менше і менше звертає увагу. Всі ті соціальні гарантії, всі ті компенсуючі речі, які були передбачені законодавством раніше, поступово втрачаються. В цьому є і частина об'єктивного процесу, але разом з тим нам треба бути відвертими з цими людьми і розуміти, що саме їх подвиг, їх героїзм за 206 днів, якщо не помиляюсь, саме такий термін будівництва об'єкта укриття був у 86-му році, дав можливість більше 30 років експлуатувати цей об'єкт до будівництва нового безпечного конфайнменту. Щодо нашої резолюції, хочу запропонувати додати туди ще політичну складову. Не в частині політичних партій. Мова йде про те, що ми не один раз сьогодні чули – стабільність. Стабільність, наступництво. Те, про що було сказано щодо представника президента, який би людина, яка б фахово займалася цим питанням, всім тим, що ми тут обговорюємо. І важлива складова – це директор Чорнобильської АЕС. Пропоную в резолюцію включити цей пункт про призначення директора Чорнобильської АЕС. Коли ми кажемо про стабільність, коли ми кажемо про плинність кадрів, це в тому числі і про наявність керівника. Ми не можемо пропонувати сьогодні колективу бути стабільними, коли не маємо керівника з 2018 року. У круглому столі взяли участь експерти Національної академії наук України, провідних проєктних інститутів, представництва ЄБРР в Україні, Державного агентства України з управління зонного відчуження, спеціалісти ДСП ЧАЕС, почесні гості. Якщо в Україні на рівні міністра, президента, прем'єр-міністра не буде постійних нагадувань заходу про їхню не просто відповідальність, а їхні зобов'язання у відповідності до меморандуму, який було підписано в 95-му році, то, ви знаєте, Захід буде робити вигляд, що все гаразд, проблеми не існує і не буде тим більше шукати кошти для вирішення цієї української проблеми. Тому зараз настав той час, коли знову треба активізація на всіх рівнях – політична, інформаційна, громадська, з тим, щоб підняти актуальність цієї проблематики щодо зруйнованого саркофагу, під яким залишається, я умовно називаю це, але свого роду ядерна бомба в неконтрольованому стані, то до тих пір, поки в Україні не набуде ця тема нової актуалізації, очікувати, що Захід знову прийде і буде казати, що ще вам зробити і чим вам допомогти у цій тематиці. Сьогодні світ має надзвичайно величезну купу проблем, починаючи від пандемії, криз різних, війна Росії проти України. Тому ця тематика –
це тематика, яку треба нам з вами підняти знов на державний рівень. Самая большая опасность или основная опасность объекта укрытия – это состояние топлива, содержащего нас. И то, что сейчас и станции, и остальные организации сосредоточились на демонтаже трубного наката и клюшек, но они просто несопоставимы, эти работы, опасность ТСМ и состояние строительной конструкции. И у меня сейчас такое впечатление, что если начать работу в объекте укрытия со строительной конструкции, то вы в конце концов придете к тому, что объект разберете и вскроете топливосодержащие массы, то есть сделаете арку горячей камерой. И детям и внукам вы оставите очень сложную радиационную обстановку подарка. У дискусії та обміні думками взяли участь і інші учасники круглого столу. Детальніше у четвер у новинах ЧАЕС.